Параграф 7. читання та використання топографічних карт, визначення напрямків. Орієнтуватися за топографічною картою легко на відкритій рівнині без будівель або лісу місцевості, що має достатньо об'єктів-орієнтирів. Однак у лісі, горах або за умов недостатньої видимості звірити карту з місцевістю важко, а часом і неможливо. У такому разі рухаються за азимутом азимут – це кут між двома напрямками на північ і на об'єкт місцевості. Його спочатку вимірюють на карті за допомогою транспортира, це дійсний або географічний аземот, а потім на місцевості, користуючись компасом магнітний аземот. Як ви знаєте, значення азимута виражається в градусах від 0 до 360 і вимірюється від напрямку на північ за ходом годинникової стрілки. За топографічною картою визначають азимут між північним напрямком географічного меридіана і напрямком на певну точку. Вимірювання відстаней. За допомогою топографічних карт можна достатньо точно визначити відстані на місцевості. Прямі відрізки між двома точками на топокарті вимірюють лінійкою і циркулем вимірювачем Можна також скористатися смужкою паперу, приклавши її до точок. Відстань, виміряну циркулем або зафіксовану на паперовій смужці, треба перевести в реальну за допомогою лінійного масштабу, що розміщений під нижньою рамкою карти. Довжину ламаної лінії, наприклад, дороги, залізниці, обчислюють як суму прямих відрізків. Складніше вимірювати довжину з вивістих ліній річок, берегових ліній, контурів, лісів тощо. Ви знаєте, що в таких випадках можна скористатися ниткою, приклавши її до вимірюваної лінії так, щоб повторити її форму. Для точнішого вимірювання кривих ліній користується курвіметром. Прилад складається з рухомого коліщатка і циферблата зі стрілкою, яка показує пройдену ним відстань на карті у сантиметрах, яку з використанням масштабу карти можна перевести у відстань у кілометрах на місцевості. Визначення висот поверхні. Вам відомо, що рельєф на планах і картах зображують горизонталями. Горизонталь це лінія на карті, що з'єднує точки земної поверхні з однаковою абсолютною висотою висотою над рівнем моря. Горизонталі є слідами перерізу нерівностей місцевості умовними горизонтальними площинами, проведеними через однакові проміжками за висотою. Ці проміжки висоти, через які проведено дві сусідні горизонталі, вказують під лінійним масштабом топографічної карти у метрах. Залежно від масштабу і зображеного рельєфу, рівнинна чи гірська місцевість, вони можуть бути різними 2, 5, 10, 20, 50 метрів. Горизонталі на карті зображують суцільною коричневою лінією. Значення абсолютної висоти зазначено на окремих горизонталях, знаючи проміжки висоти між сусідніми горизонталями, можна приблизно встановити абсолютну висоту будь-якої точки, що не обов'язково лежить на позначеній горизонталі. Крім того, абсолютні висоти підписано і біля вершин окремих гір і горбів, а також окремих об'єктів, наприклад, розгалужень доріг, колодязів джерел. На берегових лініях річок, озер дано відмітки урізів води, що показують абсолютну висоту водної поверхні в даній точці. Усі горизонталі, що замикаються в межах аркуша карти, позначають або підвищення гору чи горб, або пониження улоговину в рельєфі. Вирізнити ці форми рельєфу і дізнатися про напрямок їхніх схилів, можна за цифровими Підписами горизонталей і відміток окремих висот, розташуванням водойм, а також за берг штрихами. Ви вже знаєте, що берг штрих це маленька риска, проведена перпендикулярно до горизонталі, що вільним кінцем указує, в якому напрямку схил знижується. У поході важливо знати відносні висоти, перевищення однієї точки земної поверхні над іншою, між різними точками місцевості. Круті схилів тощо. Про це можна дізнатися за кількістю і щільністю горизонтали, проведених на топографічній карті. Чим більше горизонталей на схилі, тим він вищий, чим ближче одна до одного їх розміщено, тим схил крутіший, чим далі, тим схил похиліший. Окремі форми рельєфу, урвища, скелі, яри. Вимояни, кургани тощо на топографічних картах позначають умовними знаками і доповнюють позначками висот характерних точок місцевості, підписами відносних висот глибин і розмірів окремих форм рельєфу. Нині швидко визначати напрямки, вимірювати відстані та встановлювати висоти поверхні, а також будувати цифрові моделі рельєфу можна використовуючи геоінформаційні системи. Запам'ятайте, визначити напрямки на топографічній карті і місцевості можна за допомогою азимута, кута між напрямком на північ і напрямком на певний об'єкт на місцевості. Прямі відстані на топографічній карті вимірюють лінійкою і циркулем вимірювачем, а звивисті ниткою і курвіметром. Висоти на карті визначають за горизонтальними позначками висот та урізів води.